Адже в сучасному світі дуже хочеться людині часто відразу знати тайне Царства Боже, відразу увійти в сакральні речі, а особливо отримати відразу такі видані дари Божої присутності, Божої милості, Царства Божого і всього решту. Власне, завданням людини на початку – це є пізнання самої себе. Бо багато людей, коли зустрічаються самі з собою, вони втікають з великим криком і піднесеними руками в протилежний бік від себе. Тобто для людини найважче пізнати саму себе, сказати правду про себе саму. Отже, тому монахи посвячували своє життя, власне, спочатку цій правді, не якимось особливо високим ідеалам. Бо покликання до монашого життя, воно є так само, як покликання до подружжя чи до будь-якого іншого життя. Бо будь-яке покликання гідне святості і вартує Божої милості. Чи це є життя в подружжі, чи це є життя в баженому стані, чи це є життя в монастирі. І тому життя в монастирі, воно дає можливість людині в першу чергу пізнати свої немочі. Іван Дамаскін говорить про таку річ в молитвах на сон грядущий. Він каже: «Боже, коли ти помилуєш праведника, нічого дивного. Коли ти виявиш свою милість добрій людині, нічого особливого. Але, каже, на мені грішному яви свою милість». Це говорить вчитель церкви, вчитель догматики церкви. Тому процес покаяння, процес боротьби – це не є один момент, це є стан. Тобто стан життя, в якому людина є уважна до того, що вона думає, до того, що вона говорить, до того, що вона робить. Коли людина звіряє тих три речі з Богом, з Його Євангелієм, тоді вона пізнає глибину своєї немочі. Тоді вона розуміє, що без Бога вона нічого насправді не може довершити. Змістом нашого життя – це є постійна боротьба. Це є постійне пізнання себе самого. Колись один хлопець, який хотів займатися іконографією, говорив моєму вчителю так, що взагалі-то, каже, правдиві ікони можуть писати тільки монахи. І мій вчитель, який є одруженим чоловіком, який ціле життя посвятив богослов'ю ікони, який посвятив написанню ікон, ціле своє життя, маючи 5 дітей, він каже: «Добре, я 30 років займаюся іконографією. Це що, жарти?» І він каже: «Знаєш, коли монах сказав, що він святий, чи будь-хто, він вже ним не є». Отже, тому правда є такого плану, що наше життя насправді, коли ми не потребуємо Бога, коли ми самі достатні, бо ми вже святі, що ми вже майже Божі, це означає, що ми нічого в житті не пізнали. Ми ні про що далі не можемо ні сказати комусь, ні сказати навіть собі. Отже, тому перше завдання і перше покликання християнина, монаха чи монахині, отже, це є покаяння. Покаяння як стан, в якому людина готова пізнавати свої немочі, готова їх з ними до Бога приходити, готова бути терпеливою, доки Господь її від тих немочей зцілить, бо каже Макарій Великий, що ми самі з гріхів не очищаємося,
і ми самі з гріхів не встаємо. Але Бог нас очищає і Бог підносить. Людині залишається бути лише терпеливою, мати бажання. Колись отець архімандрит Ніканор казав, що людина може хотіти спастися, решту все може тільки Бог. Отже, коли в нас є тільки бажання хотіти, того, що саме є достатнє, і воно є дуже важливе для того, щоб Господь міг дати нам можливість пізнавати самих себе, відкривати таємниці світу ним сотвореного, щоб відкрити тайне Царства Божого.